Завтра стартують екологічна регата імені Сергія Шаповалова, Кубок Кінбурнської коси і чемпіонат України серед крейсерсько-перегонових яхт. Традиційно напередодні відбулася прес-конференція, на якій побувала і наша знімальна група. Першу екологічну регату Кубок Кінбурнської коси було проведено у 1994 році. Її натхненником і організатором був відомий яхтсмен, еколог Сергій Шаповалов. Згодом турнір набув великого масштабу і став чи не найбільшим змаганням з вітрильного спорту в Україні. В этом году символично то, что параллельно с экологической регатой проводится открытый чемпионат Украины среди крейсерско-гоночных яхт. Это в нашем городе второй раз происходит и второй раз в рамках этой регаты. Третій рік у проведенні змагань беруть участь і представники Національного природного парку «Біобережжя Святослава». Вони намагаються залучити спортсменів до охорони заповідних зон. В этом году мы также планируем встретить на причале бывшего медийно-устричного комбината, как его называли. Будет традиционная шурпа и традиционная уха. Триденні змагання відбуватимуться за таким маршрутом. Миколаїв, Очаків, Кінбурська коса Очаків через Тендерівську косу. Також у рамках чемпіонату України організатору додали ще одне змагання. Додали ще одну, так називаємо, наветрено-подветрену гонку, яка буде проведена до початку великого старту спільної групи. Це тут, на території, на акваторії яхт-клубу. Буде, я думаю, дуже зрелищно посмотреть. Після фініша останньої яхти першої гонки ми дадимо общий старт вже на Очаків. Урочисте відкриття змагань відбудеться завтра, 26 червня, о 10 годині на території обласного яхт-клубу. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.